Бог носить куртку і вицвілий капелюх. Править рибальський човен на острови. І від його хрипловатого я люблю самі собою на рани лягаю шви. Небо чорніє, ніби вдягли мішок. Світ наливається холодом і свинцем. Він тобі каже, кожна з трас і стежок варта того, аби стати до них лицем. Бог викладає сітки за день улов. Каже, не бійся, світ не почався ще. Люльку запалює, і дим її є любов. Ми вже живі, і у миті святим дощем.